Матвійчик, привіт! Куди ми їдемо сьогодні з тобою? На концерт Зізя. На концерт Зізя. Що ти будеш, співати? Так. Будеш танцювати на концерті? Так. Як ти будеш танцювати? Яку пісню будемо співати? Бузько принесе Гануську. Молодець. Будемо з мамою це співати. Бузько принесе Гануську. Нарешті ми попали на свої місця. Людей дуже багато буде, дуже, тому що там величезні черги. Thank you.
Come on!
ми вже вийшли з концерту. Темна ніч. Всім сподобалося. Тепер буде ще нашу машину відшукати. Десь поставили. Далеко треба йти.